Родина Владислава щодня витрачає близько 15 літрів очищеної води для пиття та приготування їжі. Раніше, говорить, доводилося їздити кілька кварталів до найближчої точки видачі та стояти годинами в чергах. Тепер стало зручніше. Достатньо спуститись на перший поверх свого будинку та набрати необхідну кількість рідини. Дуже зручно, не треба нікуди їхати, ходити, на голову не капає. Вийшов собі, набрав і все. Раніше ілі возле котельні, ілі їздили аж. Де очередь поменше, туди і каталися. Зручно стало і для пенсіонерів. Ми старенькі, тяжело нам туди носити, а тут дуже удобно нам, хорошо. Ми дуже раді, довольні, що в нас водичка є, дуже вкусна водичка, хороша. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Євген Корольков розповідає, ідея зробити резервуар у підвалі багатоповерхівки виникла, коли в місті почались проблеми з питною водою. Досвіду не було, спитати не було у кого, бо ніхто такого ще не робив, і тому ми, роблячи помилки, йшли до своєї мети, і також і по фінансам, коли я починав, я не знав, за які гроші це буду робити і скільки взагалі воно буде коштуватиме. Але знайшлись друзі, які допомогли. Матеріали закуповували, дещо приносили мешканці будинку. Будували резервуар власними силами, говорить Євген Корольков. Найдорожчим виявився лайнер для басейну, вартість якого чоловік не називає. Спочатку це були наші американські друзі від Тіфані. Вони надали гроші, з яких ми почали. Потім відгукнувся один мешканець нашого будинку. Він допоміг закупити саме найдорожчий матеріал. Потім ми зробили, мешканці двох будинків виявили бажання теж приймати участь фінансово в цьому. Ми зробили цільовий збір, зібрали кошти. І наприкінці ще благодійний фонд «Рішучі». Євген Корольков показує резервуар. В цьому приміщенні знаходиться сам басейн-резервуар. Ми його всі вікна заклали цеглою. До речі, тут бетон такий старий, він тонкий. Тому ми його повністю весь розбили і наново залили новий такий міцну підлогу, щоб ці 20 тонн нічого там не зробили. Зробили вивід. Тут у нас гідрофор, насос. З цього насосу з автоматку вода подається в трубу, які ми проложили вздовж всього підвалу. І з цієї труби йде подача на під'їзд. Вон звідти з вікна ми набираємо воду, під'єднаємо до цієї труби, під'їжджає водовоз з вулиці Свиридова, ми притягуємо гідрант звідти і набираємо воду. Сергій Семенович займався установкою обладнання, говорить, резервуар безпечний, він закритий з усіх сторін, раз на тиждень потребує дезінфекції. Резервуар зроблений в підвалі, в нього вже... Як сама конструкція підвалу, вона вже дозволяє облегшити його, грубо говоря, як облаштування його, щоб не герметизацію зробити. Спеціальна плівка поклеєна, щоб піщова, для того, щоб не виділяло воно воду ніяких хімічних елементів. Басейн буде періодично митись, як от закінчилась вода, ми дивимося його состояння, промиваємо його. Чистою водою проводимо дезінфекцію, щоб не було бактерій, бо це безпека, перш за все. Відповідно до нормативів, вода, яка подається населенню, повинна відповідати за мікробіологічним та фізико-хімічними показниками для стандарту «питна вода», говорить начальниця Держпродспоживслужби Лариса Бурденко. Тому що просто резервуар взяти, наприклад, це може бути не технічно, це треба дивитися. Перше, це наявність резервуара. Друге, треба підвезення гарантованої води питної якості. В державному стандарті «питна вода» чітко прописано, що виробник води повинен забезпечити відомчий лабораторний контроль за показниками і видачу документів. Таким чином, той, хто виробляє воду, наприклад, свердловина, поставили до очистку, зробили всі дослідження, можна перевозити таку воду спеціальним облаштованим транспортом і зливати, тоді ця вода в резервуари буде придатна для питних цілей. Але вона буде придатна для питних цілей тільки 24 години, тому що відповідно до державного стандарту питну воду
пунктах розлогу треба міняти кожні 24 години. В резервуар заливається 20 тонн води. Мешканцям будинку вистачає на тиждень. Такий самий басейн зробили і в сусідньому будинку. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.